Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Ми продовжуємо працювати для вас. Як завжди, у цій порі новини для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться далі у випуску. 14 років від дня трагедії на Мандриківській, 127. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих 13 жовтня 2007 року. Тоді у третьому під'їзді будинку вибухнув побутовий газ. Загинули 23 людини. Найменшому серед них було 5 років. Загалом постраждалими визнали 400 дніпрян, які втратили близьких, житло, майно, документи. На лаві підсудимих опинилися троє працівників Дніпрогазу. Експерший заступник керівника підприємства Максим Сорокін та головний інженер Сергій Бачурин отримали 3,5 роки в'язниці. Колишнього майстра служби Максима Мурзуна позбавили волі майже на 4,5 роки. А от справу проти екс-керівника Дніпрогазу Ігоря Іванкова закрили через завершення строку давності. До храму, збудованого на місці зруйнованої багатоповерхівки, прийшли рідні загиблих, друзі, колишні мешканці. Аби згадати тих, чиє життя забрала трагедія 14 років тому. Фактично всіх, кого врятували, це люди, яких знімали, були такі дівчинка, яка залишилася буквально на клаптику залишившися підлоги, от її знімали. І всіх, кого от врятовані, це люди, яких зняли саме з цих поверхів. Їх було 22 чоловіка. Плюс 1344 хворих на COVID-19 за минулу добу на Дніпропетровщині. Це майже на пів тисячі більше, аніж вчора, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше випадків у Дніпрі, Нікополі, Павлограді, Новомосковську та Кривому Розі. Стрімко зріс показник нових COVID-хворих за минулу добу і в Україні. Підхопили недугу понад 16 тисяч українців. В антилідерах, крім Дніпропетровщини, Харківська, Одеська, Запорізька області та столиця. Херсонщина – перший регіон, який уже в червоній карантинній зоні. Через ріст захворюваності МОЗ рекомендує школам розпочати осінні канікули на тиждень раніше. Не з 25 жовтня, а з 18-го. У відомстві кажуть, призупинення навчання лише за 5 днів може знизити захворюваність на коронавірус мінімум на 15%. З огляду на рекомендації МОЗ, місцева влада кожного регіону має ухвалити відповідне рішення. На Дніпропетровщині деякі громади ухвалили відповідні рішення, зокрема, уже з понеділка. На дострокові канікули йдуть 17 шкіл Новомосковська, де навчаються понад 8 тисяч учнів. У нас ситуація епідемічно так склалася, що великий відсоток за цей тиждень захворіло дітей. Наразі серед 578 дітей 80 хворих. Тому і всі хворі на ГРВІ. То вимушені ми прийняти рішення таке, що відправити дітей на додаткові канікули. Ще один дитсадок Підкова з'явиться на Дніпропетровщині. Його будують в Нікопольському районі. Двоповерхову будівлю нетрадиційної форми зводять майже у центрі селища Червоногригорівка, поряд зі школою. На першому поверсі розмістять адмінкабінети, кухню і дитячі групи. На другому – спортивну залу, спальні та ігрові з теплою підлогою. А для вихованців з інвалідністю облаштують пандуси і знижені пороги. Одна з родзинок майбутнього дошкільного закладу – панорамні вікна від підлоги до стелі. Той дитячий садок, який є на сьогоднішній день, він всього-навсього забезпечує для відвідування близько 60 дітей, дві вікові групи. А потенційних відвідувачів дошкільного навчального закладу на сьогоднішній день більше 200 чоловік. Це діти віком від 2 до 6 років. Я зараз маю дитину, яка ходить в ясельну групу, але сусіднє село, тому що тут у нас немає такої можливості. То дуже ми чекаємо, дуже будемо раді. До нового дитячого садочку піде 115 малюків. Садочок буде в дуже цікавій формі, формі підкови. Такий садок ми вже зробили в місті Покров. Діти задоволені, батьки радіють, що діти знаходяться в комфортних, сучасних освітніх умовах. У Дніпрі розпочали кінопокази «Ретро-стрічок» для слухачів університету третього віку. Першим глядачі переглянули фільм Одеської кіностудії про подвиг розвідників у роки Другої світової – загін особливого призначення. Ретропоказ відвідала і наша Марія Трибушенко.
Перший сеанс ретро-кінопоказу влаштувало у Дніпровському будинку мистецтв. Поринути в атмосферу улюбленого кіно та згадати минуле зібралися півсотні слухачів університету третього віку. Серед глядачів – Ганна Григорівна. Воєнний фільм, хочемо його побачити ще раз, тому що наші батьки воювали. Мой отец воевал, всю войну прошел. Хочется посмотреть старые фильмы, которые раньше мы смотрели с удовольствием, а сейчас уже в кинотеатры не ходим, дома телевизор – это не то. Хотелось бы посмотреть на большом экране. Переглянути старі фільми на великому екрані забажала і Лідія Михайлівна. Я оце прийшла подивитися, чи я його бачила, чи ні. Взагалі всі совєтські фільми я смотрела, ми ходили по два рази на день в кіно після роботи. Організатори ретро-кінопоказу кажуть, для глядачів підготували найвідоміші стрічки як вітчизняного, так і зарубіжного кінематографа. Ми кожного місяця пропонуємо нашим учасникам різні розважальні та дозвілеві заходи. Це походи в театри чи філармонії тощо. Але також були запити щодо саме переглядів таких ретро-стрічок, щоб саме учасникам нашого проєкту цієї вікової категорії було цікаво за переглядом спостерігати і проглядати ці стрічки. Влаштовувати кіноперегляди для слухачів університету третього віку планують щомісяця. Марія Требошенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Захист, слава, перемога. У холі облдержадміністрації відкрили виставку, присвячену Дню захисників та захисниць України. В експозиції 20 світлин, що переповідають історію української армії з 2010 року до сьогодення. Також представлені знімки з багатонаціональних військових навчань «Сібриз», які проводяться в Україні з 1997 року. Відвідати фотовиставку можна протягом 2 тижнів. Вхід вільний для всіх бажаючих. Ми вирішили зробити в приміщенні облдержадміністрації невеличку виставку, яка б показувала, по-перше, яким було, яким стало українське військо, показати картину того, як розвилася, створити відчуття якесь, що є люди, які захищають Україну, що держава про них пам'ятає, що громадянини віддають їм честь. Це дуже, дуже крута ідея, щоб люди приходили і бачили не те, що тільки от в армії там чогось не вистачає, та, а щоб бачили справжнє обличчя воїнів та оцю техніку, оцю міць. І інформація наостанок. У Дніпрі на 2 місяці звузять вулицю Любарського. З 25 жовтня обмеження на житломасиві «Сонячний» заплановані в районі будинку номер 63. Тимчасове звуження вулиці через прокладання мереж водопостачання і водовідведення, пояснюють у міськраді. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в ефірі. We'll be right back.